Єжі Гідроїць походить із старовинного литовського князівського роду. В сучасній Польщі його вважають непересічною політичною фігурою, яка своєю літературно-видавничою діяльністю долучилася до переформатування державної влади в країні, що на річці Вісла. Єжі Гідроїць, можна сказати, є одним з архітектів якби сучасного польського мислення про цю частину Європи східної, центрально-східну. Ну, він завдяки своїй роботі у Франції виховав багато поколін польських інтелектуалістів. Ну і звичайно, що Єжего Гідроїця дуже цінуємо за те, що він зробив для того, щоб Польща була незалежною державою, а також була якби в цьому ланцюгу інших незалежних держав східно-центральної Європі. Після Другої світової війни Єжі Гідроїць, офіцер війська польського, опинився в еміграції. Заснував в Римі літературний інститут, а пізніше у Франції – часопис «Культура». Друкував на сторінках часопису та видавав окремими книжками твори польських авторів, опонентів тодішньої Польської Народної Республіки, а також дисидентів з країн Східної Європи. Одним з головних його напрацювань, на мій погляд, знову ж таки, є створення часопису «Культура», який видавався у Парижі польською мовою. Він фінансував видання багатьох книжок, в тому числі і українською мовою, в тому числі і російською мовою. Ну і, власне, може, це варто вважати одним з головних його здобутків. Без незалежної української держави не може бути вільної Польщі, був переконаний Єжі Гідроїць. Поляки в цьому впевнені дотепер.